рідненька Україна. Ось і настав він, довгоочікуваний день для всієї дітвори. День зустрічей, день усмішок, день першого шкільного дзвоника. Стало доброю традицією зустрічати перший дзвоник, початок нового навчального року, як велике і радісне свято. Що велике це свято, то велике, бо ж глянь, скільки народу зібралося, а радісне яке, що й в двох словах не передаси. Як згадають діти, ті недоспані ночі, важкі контрольні, незрозумілі приклади і задачі, каверзні формули і диктанти, вірші на пам'ять, біг з місця, стрибки в довжину, висоту, ширину. Ой, радіють, але я бачу не всіх. Мені здається, ти перепутала наше свято з телепередачею «Не всі вдома». Оглянь десь довкола, у нас усі на місцях. А ось і не всі. Я не бачу тут наших наймолодших першачків. Стривай, тобі, як завжди, не терпиться. Ти все поспішаєш, побачиш, бо вони вже з нетерпінням чекають цієї хвилини, коли позивні музики запросять їх на наше свято. Перша вчителька вестиме у нашу чудову країну знань ще вчорашніх малюків, які сьогодні разом зі своїми батьками прийшли перший раз у перший клас. Ох, і зацікавила ти мене. Давай вже швидше запрошуй. Мені так хочеться побачити їх. Хто поповнить нашу шкільну сім'ю? Які вони? Мабуть, веселі й життєрадісні. Такі собі маленькі дюймовочки й котигорошки. Зачаровані всім, що бачать довкола. Точнісінько, як ми з тобою колись. Напевне, кожен, хто буде дивитися на них сьогодні, згадає себе, своє перше вересня. У народі кажуть, що хто пройде під дугою веселки, буде щасливий. Тож бажаємо вам, щоб ваш навчальний рік був щасливий та успішний, пройшовши під нашою символікою. Вчаємо на святковій лінійці наших першокласників. Школярів першого класу нової української школи. Двері в країну знань вам відкриє ваша перша вчителька Куку Ада Вікторівна. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Разом з нею ви помандруєте незвичайними стежками у країну знань. Ось вони, наше майбутнє. Гляньте в їхні очі. Братя українці,
що на сонці запанує мими. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Право покласти квіти до пам'ятника обеліску слави надається кращим учням школи Кіріяк Іні та Іванчук Миколі. Вікторівна. Дорогі ви, скільки мерзоторі, стимать сперінці, що онорать васпіць. Клопоцін лушколар, ярешня донат астис, лаунчепут фрумоз, дятуамне, нкуртя школі, спонидюне, бун вініт, нзара коноштинцелор. Ятані яреш, нпрагул унуйно, андям вацамент. Ярфіє карі анчепут, сямне емоції ной, шешкептерь ной. Єрої сарбаторії ностри де астис, сунт мікуці, дін трантия. Ei sunt cei mai emoționați și cei mai fericiți, pentru că ei sunt primii elevi a noii școli ucrainene. Dragi copilași, noi vă felicităm cu toții și vă dorim un început bun, sete de carte, minte agere, sănătate și numai note bune. Felicităm de asemenea și părinții cu așa un eveniment important în viața copiilor dumneavoastră. Și vă dorim răbdare și înțelegere în educație generației tinere. Astăzi veți păși în școala noastră curată, luminoasă, reparată și vreau să le mulțumim tuturor care au acordat ajutor ca sălile de clasă să fie frumoase. Asta în primul rând e secția raională de învățământ. Sponsorii noștri Marin Vladimirovici și Stepan Savovici. Desigur că părinții noștri, învățătorii și personalul tehnic. Vrem să vă mulțumim pentru ajutor și să vă asigurăm că investiția în școală este investiția în viitorul nostru. Iar acum mă adresez elevilor de clasa 11. Pentru voi anul acesta este un an hotărător pentru că este ultimul. Prețuiți anii de școală pentru că sunt cei mai frumoși din viața omului. Și stăruiți-vă ca anul acesta să vă îmbogățiți cu cunoștințe, ca să puteți susține cu succes testarea independentă de stat. Vă felicit pe toți cu prilejul începutului unui nou an de învățământ. Elevilor le doresc să avem un an bogat în succese și realizări frumoase. Învățătorilor, elevi deștepți și realizări în munca profesională. Părinților, răbdare și tuturor un drum bun în țara cunoștințelor. Iar acum încă vreau să felicit echipa de volei a școlii noastre, care în luna iunie a ocupat locul 3 în campionatul Ucrainei la volei. Să-i aplaudăm! Și secția raională ne-a transmis pentru ei un cadou, niște mingi. Deci rugăm învățătorii de educație fizică Vasile Vasilievici și Marcel Ivanovici. Noi vă felicităm, vă mulțumim pentru lucrul dumneavoastră și iată, așa un cadou pentru sala sportivă a școlii noastre. Усміхається сонце з небесних висот, і сипле проміння ласкаве. З маленьких дітей виростає народ, шкільної родини держава.
Зібралася знову вся наша родина, бо ж звикли ми разом всі свята зустрічать. І радісно нам в цю врочисту годину хороших і щирих гостей вітать. Приємно відчувати підтримку тих людей, які оточують нас. На нашому святі присутні гості – голова Ванчиківецької сільської ради Каланча Марин Володимирович. Тож сьогодні ми дякуємо їм і запрошуємо до слова Каланчу Маріна Володимировича. Пане Зіо, стимас педагогіч, дражі лєв, оаспіс, вифелічним дінтати їм, а Кун чепотан новур ан школарин зио конуштинцелор. А часте сарбатари есть солено ши интересанте, пендур тоско пи ши адульце диорче символизазе ин чепотер де дуринце пендур нойским бер ин сочетате. А часте есть его зе спешала пендур елеви дин класса антия. Ин фаца король школа ку программу ноу де вацамин. Вискиди уша луми минунати а конуштинцелор. Cred că anul acesta va fi plin de împlinire de noutate, iar munca grea va fi succeleasă realizatorie. O deosebită atenție le oferim observenții clasa a 11-a. Pentru dumneavoastră, dragi observenți, acest an este un an de multă responsabilitate. Sincere felicitări și recunoștință față de profesori și părinți pentru căldura inimilor a celor mai responsabile misiuni educației generate din tinere, de care depinde viitorul nostru. Sunt convins că semințele științei vor da o roadă bună și va crește în sufletele voastre cu o recoltă de încerpciune și respect. Într-un ceas bun, succes în toate! Наша школа – велика родина, та хіба буває родина без батьків? Адже вони наші порадники, наші помічники. Від першого шкільного дня і до останнього дзвоника вони поруч із нами. Земля дочекалася і росту, і сонця, і цвіту. Душа, мов калина, росте і цвіте від тепла. Нічого не треба, нічого не хочу від світу. Лишеня б мама на білому світі була. Благослови їх, добрий Боже, благослови, рідненька, мамо, хай ваша ласка їм поможе щасливий рік шкільний почати. Від імені всіх батьків першокласників вас вітає шановна ватаман Ніна Володимирівна. Дорогі наші першокласники, шановні вчителі, батьки, щиро хочу вас привітати з початком нового навчального року. Нехай цей рік принесе для наших початківців багато емоцій. Нехай відкриє він багато горизонтів пізнання себе і світу. Всього самого найкращого, щоб вони самореалізувалися. Самого-самого найкращого. Дорогим нашим вчителям бажаю дуже багато терпіння, добра, здоров'я, щоб вони постійно пишалися нашими дітьми. І нехай все до них повертається, все тепло, добро, щирість, що вони дарують кожного дня нашим дітям. Дорогим батькам, бажаю, щоб цей день надихнув вас кожного гордістю за ваших дітей. Дякую. Для них сьогодні все уперше. Перша парта і дзвінок, перша книжка і урок. Тож вони не малюки, а вже справжні першачки. Цей день для вас, малята, збережіть в своєму серці. Перший день у школі важливий, як перше слово, як перший у житті крок. Вам! Thank you.
вам слово, наші юні друзі. Увага, увага! Всім вчителям школи вас вітають учні нової української школи! Що за школа в нас нова? Чути скрізь такі слова. Думаю, що це цікаво думати, так і наші мами. Ми будемо допитливі, ми будемо кмітливі, і плаві ледя учні вивчати нам пицилу. Влітку ми відпочивали, у морі купались, та вчителі працювали, до нож готувались. Ранковий кору просто крас, про все поговорити. Чудовий настрій буде в нас, що на уроки все робити. Я хвилюся весь час, адже я прийшла до школи перший клас. Я бажаний у школі їсть, мені вже виповнило 6. Я радий, як ніколи, бо я йду до школи. Чекаєш, ідемо дружно і сміливо, чекає школа, світлий клас, життя прекрасний, цікавість починається у нас. Ми дорослі молодці, що ми не сварилися, коло вибору нам склали, гарно потрудилися. Навчитись будемо, ми вам обіцяємо, будемо згадувати, що це ми точно знаємо. Я сьогодні йшла до школи, стала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тато, скільки можна вже чекати. Я вже йду не в дитсадок, а на перший свій урок. В мене братик добре вчиться, і я вчитимусь так само. Буду гарно учениця, буду радувати маму. Буду вчитись залюбки, берегти свої книжки. Обіцяємо це вам, і батькам, і вчителям. Тож радійте всі на коло, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас. Правда ж, мамо, я великий, сам називаю черевики. За шнуровую шнурочки, сам одягаю я сорочку. І не плачу я ніколи, я сьогодні іду до школи. Ой, веселе свято в нас, я йду у перший клас. В мене квіти у руках, в мене радість на плечах. Небо чисте, голубе, гарно так навколо. Осінь, як чекала я тебе, щоб піти до школи. Як воно скорі буде? Як будуть бути нас одні? А вийдуть з нас люди, навіть дуже видатні. Ранок вже нас буде, світло голубе.
школа, рідна, люба, двері нам відкрий. Ми на менші школяри, оти бігати дворі, будемо читати, писати, літери і слова складати. Ми всі діти України, їдемо в нову школу, радо приймемо всі зміни, все буде чудово. Відчиняйте двері в клас, першокласники вже йдуть, дзвоник перший кличе нас, всім щасливо в добрий час. Маленька першокласниця Маріїла Єремія хоче порадувати вас музичним подарунком. Ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні крають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи, співаю радісні пісні. Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи, золоті. Сьогодні починаю нашу стежку у житті. Травами, розами скрилися доріжки, як медведика дома залишу. Стану слухняним і вношу твої книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю вашу стежку у житті. Мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом вивчити науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю вашу стежку у житті. Перший дзвоник пролунає, переливи золоті. Я сьогодні починаю вашу стежку у житті. А зараз
вітаємо учнів, що в минулому році висот в навчанні досягли, примножували славу школи. Для вручення похвальних листів запрошуємо директора школи Присакар Альону Вікторівну та заступника директора школи з навчальної виховної роботи Косніну Княжницьку. Шановні батьки та колеги, приєднуючись до всіх попередніх привітань, від себе хочу сказати. Діти, бажаю вам цікавих уроків, щирих друзів, веселого і хорошого нового навчального року. Батькам та колегам хочу побажати здоров'я, сил та терпіння. Особливо батькам перших четвертих класів. Адже коли наша дитина йде до першого класу, хочемо ми того чи не хочемо, нам доводиться засвоювати навчальну програму з самого початку. Ми хочемо сьогодні нагородити учнів, які за результатами 2017-2018 року досягли високих результатів у навчанні. Отож, похвальним листом нагороджується учениця 3-го класу Угранович Ніна Едуардівна. Похвальним листом нагороджується учень 3-го класу Сакал Владислав Маріанович. Учениця 3-го класу Сидєнко Олександра Дар'я Васильівна. Учениця 3-го Б класу Ілютіна Єлизавета Андріївна. Учень 3-го Б класу Іванчук Іван Васильович. Учениця 3-го Б-класу Куко Евеліна Дмитрівна. Учень 3-го Б-класу Мулєнса Денис Юрійович. Учениця 3-го Б-класу Нікорич Лія Дмитрівна. Учень 4-го класу Бісил Дмитро Ігорович. Учень 4-го класу Булига Маркус Вікторович. Учениця 4-го класу Глігор Марія Жанівна. Учениця 4-го класу Кожухаро Габрієла Віталіївна. Учень 4-го класу Мулєнса Іван Даніел Юрійович. Учениця 4-го класу Матріївська Олександра Петрівна. Учень 4-го класу Бордіян Іван Дмитрович. Учениця 5-го класу Каланча Діна Динюна. Учень 5-го класу Кліпа Максим Іванович. Учениця 5-го класу Маняца Маріїла Іванівна. Мірела, прошу. Учень 6-го класу Сакар Ростислав Чепріянович. З 7-го класу Кучук Ростислав Русланович. Учениця 8-го класу Курка Андріана Віталіївна. Учень
10 класу Глігор Владислав Октавянович. Учениця 10 класу Крістя Анна Віталіївна. Успіхів вам у новому навчальному році. Дякую. Настане зараз довгождана мить, з якої почнемо своє навчання. Покличе дзвоник, срібно продзвенить, і ми підемо в класи без вагання. Все починається з першого дзвоника шкільного. Наука, дружба, мрія – все в житті. Та хай для вас він голосно продзвонить і сповістить новий навчальний рік. Дзвони, мій дзвонику, і весело співай. Щасливо, срібно, радісно, дитинно. І про уроки всім нам сповіщай. У добрий час, шкільна моя родина. Право дати перший дзвоник у 2018-2019 навчальному році надається учню 1 класу Батаману Даніелю та учениці 11 класу Крісті Анні. Мій добрий, вірний друже, 10 років ти кликав мене на уроки і радісно сповіщав про перерви та канікули. Дякую тобі за те, що подарував мені світ наук. Добрий ранок, дворнику, будьмо знайомі, ти сьогодні вперше мене запрошуєш на перший у житті урок станням другом на всі 11 років. Років. Хай перший дзвоник задзвонить, розбуде всіх навколо, і в кожному серці забранить. Вітаю, рідна школа! Вони нам дзвонить гучніше, привітним будь і веселішим. Бажай всім успіхів і звершень до тих, кому співаєш вперше. У навчальному році чарівна мелодія шкільного дзвоника. Бажаємо кожному з вас гарних оцінок, нових звершень та блискучих перемог. Урочиста лінійка, присвячення святу першого дзвоника, підійшла до завершення. Щасливого вам старту у новому навчальному році, дорогі школярі! Запрошуємо усіх на перший урок!
З початком навчального року, дорогі друзі, міцного здоров'я, гарних оцінок та бадьорого настрою! Thank you.